Вітаю вас у прямому ефірі «Акценти». Мене звуть Ліна Щербина, і вже за кілька хвилин у цій студії з'являться гості, які детальніше розкажуть про найцікавіше, що відбулося сьогодні у Запоріжжі. Тож далі в «Акцентах» про таке. Нове життя старого скверу. У Запоріжжі завершився перший етап реконструкції парку театрального. Якою буде ця територія після оновлення та які плани на благоустрій Олександрівського району у 2018 році? Молодь, яка любить Україну. У Запоріжжі відбувся патріотичний форум. Як правильно виховувати молоде покоління, щоб забезпечити щасливе майбутнє країни? Дивіться далі в «Акцентах». В Олександрівському районі з'явиться оновлений сквер біля театру «Магара». Реконструкція почалась у кінці вересня, і ось завершується перший етап. Підрядники запевняють, випереджають графік. Що вже зроблено, бачила Карина Рибачонок. Сквер навпроти театру імені Магара. Наразі тут підрядники завершують перший етап реконструкції. Всього працює 16 робітників. Старший на ділянці – Леонід Блащук. Він стежить за всіма роботами на майданчику. Контролює правильність заливання бетону, укладання цегли та опалубки. Трудності ми, можна сказати, не спитуємо. Роботуємо, робимо свою роботу і виконуємо поставленную задачу. Контролирую работу рабочих, подсказываю, обучаю некоторых и так і строїмо. Реконструкція розпочалась в кінці вересня. У майбутньому сквері зроблені пандуси, стежки та постамент, на який згодом поставлять пам'ятник Тарасу Шевченку. В настоящее время ви видите, вложено более 500 кубов бетона, произведені роботи по терасам, як в начале производства работ я рассказывал. Уже вы видите четкое очертание сквера. Производятся работы по декоративной стене. До кінця місяця у сквері вкладуть бруківку, а ще тут роблять декоративну стіну. Вона буде із цегли. Це додасть парку затишку. Ну, видимо, що сквер вже преображається, він має не той вид, який ми хочемо вже окончательний, але всі роботи по підготовительні будуть виконані. На наступний рік залишиться тільки благоустройство і облицовка. Роботи підрядники планують завершити наступного року. Тоді залишиться зробити освітлення та облицювання. Реконструкція скверу обійдеться більше, ніж у 10 мільйонів. Карина Рибачонок, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Продовжимо тему у студії з Валерієм Мостовим, головою Олександрівської райадміністрації. Вітаю вас, Валерію Олександровичу. Добрий вечір. Отже, до першого етапу, які роботи відносились? Це що було? Крім того, що ми побачили. Це всі підготовительні роботи, це уборка всіх деревьев, які вже не нужны были. Это подготовительные работы земляные, это бетонные работы, это планировка территории, разметка, устройство пандусов, ступеней. То есть ну, больше 600 кубических метров бетона уже уложено. Это почти 95%. Ну, оставили только технологические проезды для транспорта, для доставки грузов, сыпучих материалов. То есть вывезено больше 2,5 тонн мусора. Пересажены деревья, вот мы видели, голубые еле пересажены уже на свои места по плану. Спланирована територія більше 2000 квадратних метрів території, підготовлена під укладку теж вже більше 1000 метрів. Ми в цьому році, я думаю, впереді плану будемо йти, уложимо ще порядка 600 квадратних метрів брусчатки. Тобто все, що планували на цей рік в рамках фінансування, все виконано, навіть йдемо чуть впереді. Перший етап, він наймасштабніший? Ну, чи далі сказать, ще будуть такі солідні роботи? Перший етап, він, мабуть, більш трудоємкий, да, більш... І по часу, і по фінансам? Об'ємний. По деньгам, в принципі, два етапи почти одинакові, в районі 5 мільйонів один і другий етап. Ну, об'єм роботи, тобто облицовка, матеріали займають більшу частину во другому етапі. Це і фагот, це і гранітні плити. И сами уже работы более мелкие, более детальные, и более искусственные, наверное, в том этапе, чем сейчас. Сам парк, реконструкция этого парка была запланована еще, здається, в 2013 году, так? Да, проект, тобто был, проект, проект уже был 2013 года, в этом году мы его пересчитали. В принципе, проекту ничего не изменили, кроме из проекта мы убрали памятник Тарасу Шевченко.
Ну, 4 роки потребувалось. Ну, значит, для того, значит, щоб це не втілити в життя. Значить, пришественники не займалися, та нікому це було не інтересно, навіть, ні меру міста, ні представителю районної адміністрації, нікому не було. Тобто, ну, Володимир Вікторович підтримав одразу цю ідею, ми перечитали проєкт, ми отримали всі согласування, так як це історичний ареал міста, тобто ми пройшли всі согласування по Міністерству культури, отримали, приступили к работам, і поки йдемо. Я надіюсь, фінансування в следующем году предварительно будет, и мы этому начнем вовремя. Если все нормально, то мы закончим, я думаю, к Дню независимости этот парк будет сдан в эксплуатацию. Сам парк, его реконструкция коштує більше 10 мільйонів гривень. Так. А наскільки здорожчав цей проект от за ці 4 роки? Тобто початкова ціна була яка, яка зараз стала? Порядка 7 мільйонів стоїла первый проект, стоимость его была. Ну, с учетом подражания материалов, повышения минимальной зарплаты, то есть это процесс, он так, где-то процентов 30 повышения так и произошло. Коли цей створювався проект, ви з якогось, можливо, скверу брали приклад, десь дивилися, чи хто цей проект створював? Ну, цей проект був готов. Тобто я не присутствував при виконанні цього проекту, він був 2013 року, але в тому виді, в якому він є, він достатньо привлекательний і сучасний. Там використовуються всі сучасні матеріали. Тобто, я думаю, парк буде сучасний, цікавий і буде кращим парком буде в місті на сьогоднішній день. А що там буде такого особливого? От ви кажете, що сучасний буде якийсь. От, наприклад, в Заводському районі відкрили розумний парк, де є Wi-Fi, де можна і гаджети підзарядити. В цьому сквері буде? Ну, я думаю, Wi-Fi на сьогоднішній день – це не першочергове, що потрібно людям. Да? Наверно, потрібен порядок, потрібна хороша територія, потрібна тінь, мабуть, в жаркий день, удобне розположення, тобто, щоб парк був удобний для маломобільної групи населення. Здесь це предусмотрено в будь-яку точку парка можна попасть, є пандуси. Ну, парк візуально буде дуже привлекательний. Да, він так спланирован, що коли смотрите зверху, він кажеться одною поверхністю, знизу він чотирьохскатний. Ну, посмотрим, давайте дождемся уже, когда мы сделаем, и сами все увидите. Будет, планируем фонари в театральной тематике, мы уже как-то говорили на предыдущих интервью, то есть, ну, дойдем до этого. Будет высажено очень много зелени, деревьев, порядка 750 тысяч гривен пойдет на озеленение, на траву, то есть, ну, парк будет красивым. А сколько коштів освоено буде цього року? Все... Ну, тобто 10 мільйонів вартує проєкт, а скільки на наступний рік? Около 5 мільйонів буде освоєно в цьому році. Ну, роботи останавливатися не буде. Якщо буде погода дозволяти, підрядчик буде виконувати роботи за свої оборотні средства, буде йти вперед. Да. Тобто, я думаю, що якщо от така погода буде, роботи будуть продовжуватися. От, до речі, чому саме у таку пору роботи ведуться? Чому не влітку, наприклад, не навесні? А от ближче до зимового періоду? Ну, во-первых, був перечитан проєкт. Да. Є це порядка місяця. Потім про 2 місяці зайняли согласування з Міністерством культури. Тобто ми вийшли на вже розрішення, всі согласування вийшли на і кінець июня. Після цього июльської сесії не було, августова сесія, виділення грошей. И сентябрь, начало, конец сентября, начало работы, заключение договора, тендер и так далее. Это все процедуры, которые сейчас занимают, мы от нее никуда не денемся. Хочется иногда махнуть рукой и начать сегодня, но, извините, так не получается. Есть законы, есть процедуры, согласно которых мы и работаем. Да, ну мы начали, мы вложились, планы выполнили, значит, все хорошо. Коли погоджували проєкт, це не долучали жителів Запоріжжя до обговорення, можливо, якихось коректив? Ну, ми... показывали этот проект и на встречах в райадминистрации, выбрасывали его в социальные сети, в Facebook. То есть каких-либо негативных слов, негативных мнений по этому проекту не было. Были вопросы по памятнику, ставить, не ставить. Но мы ушли от всех споров. Памятник исключили из проекта. Там есть не только... Вот постамент будет. Да, не то, что мы... Это есть очень... Процедур очень много по установке памятника. Трата бюджетных денег городских и так далее. Ну, много. Поэтому мы ушли от этого, чтобы еще раз не затянуть. Потому что тогда сквер, наверное, не начали строить, потому что планировали памятник, а памятник помешал этому. Поэтому вот мы ушли от этого и начали работы. До речі, говорили про пам'ятник Тарасу Шевченку. Зараз є якісь ідеї, чи це ви зовсім на потім залишили? Мабуть, буде якесь обговорення з жителями Запоріжжя? Ну, я кажу, пусть пам'ятники живуть своєю життю, так, як от буде рішення жителів, от такий пам'ятник і поставимо.
Зрозуміло. Наші журналісти поцікавились у запоріжців, які парки у Запоріжжі потребують оновлення у першу чергу. Давайте послухаємо думку городян. Я з правого берега вирос на правом берегу. Раніше був дуже хороший парк, парк енергетика. Зараз він заброшений, раніше там були і атракціони, і місце відпочинку. Там і пляж, в принципі, і літом, там діти, все це. Ну, скажіть, будь ласка, що б ви хотіли там бачити? Та ну какую-нибудь культурну даже програму, ті ж лавочки встановити, щоб порядок навели там. Якщо можливо, якісь атракціони, атракціони там поставити. Ну, як парк ЗТЗ, теж поставили там дитячу площадку, там зараз з дітьми. Дуже багато приходять. Мам молодих, пап. Парк Победы, мабуть, до кінця дому довести. Чому? Що саме? Ну, в принципі, там можна, от, пішохідна зона хороша, а немножко туди вглуб йдеш, там доволі таки неуютно, будемо говорити так, там порядок навести. Пушкіна ж там парк теж можна хорошо обустроїти. Вот. Ну, енергетики далеко, це на правому берегу. Вот. У нас там, правда, вот, дом, бывший дом культуры Кирова. Там очень хорошее место, много деревьев. Вот там, если там можно просто сделать как бы такой отдых для людей. Наверное, парк строителей. Почему сам? Он в центре города находится, людей очень много. Ну и там постоянно проводятся ярмарки. Беспорядок хороший. Если бы его реконструировать, ну, ярмарки, конечно, нужное дело, сами туда ходим, все. Ну, хотя бы в парке был порядок, потому что там не столько, это самые бомжи, там обосновались полностью, все, извините, загажено, все кусты, все деревья, все газоны, особенно в летний период, это Лёшки, бомжатник. Вон парк Пушкина, конечно. Что там хотели взрывать? Там когда-то далеко-далеко в детстве были карусели, там было колесо обозрения, если я помню, но там было здорово. Вот. А сейчас это, ну, я через него хожу на работу с работы, но там же просто страшно. Валерію Олександровичу, хоч нарікання запоріжців не стосувалися Олександрівського району, однак чимало хто з них сказали, що атракціони і чистота, от хотілося б бачити таке у парках. У Олександрівському районі щось буде таке, я маю на увазі атракціони. Атракціони, ну, в этом парке мы точно не планируем аукционы, поверьте мне, их там не будет, потому что этот парк немножко другого направления. Все-таки аттракционы должны размещаться, наверное, в каких-то больших парках, да, должны быть зонированы в каком-то одном месте. Они, если есть парк, есть аттракционы, но это не совсем правильно. Насчет чистоты, я согласен, мы работаем над этим каждый день. Каждую неделю, каждый месяц приводим район. То есть тут надо еще к жителям обратиться, чтобы они относились аккуратнее ко всему, что мы делаем, что мы ремонтируем, что мы устанавливаем. То есть в этом году поставили лавочек почти 100 штук, больше 20 урн поставили в этом году. Но часть из них мы меняем, которые ставили в прошлом году, потому что их ломают. Вот, до речи, про вандализм. Насколько ситуация гостра у районе? Как вы будете защищать новый, оновленный сквер от вандалов? Ну, я надеюсь, что все-таки поможет программа «Безопасный, безопасный город». Все-таки нужно ставить камеры. То есть мы работаем, проводили с общественными организациями, в том же и Хортицкие полки, «Щит» у нас, которые находятся в районе. Просим их совместно с полицией патрулировать. По крайней мере, сообщать, звонить 102 жителей. Об этом просим на каждых встречах с главами ОСМД, ЖСК. Но по-другому никак не справимся. Пока мы не научим людей, что за вандализм следует наказание, то есть ничего не справится. Вандализм есть. И есть это большая проблема, потому что мы ставим, ломают. Ми тратимо бюджетні гроші на це плохо. Наприклад, у Вознесенівському районі була проведена зустріч навіть з батьками учнів місцевих шкіл, щоб поговорити про вандалізм, щоб вони дітей навчили. У вашому районі якісь такі заходи не влаштовуються? Чи, можливо, програма знаєте, якась? Ну, я не знаю, учити батьків, як учити дітей, ну, мабуть, вони самі повинні це розуміти. Кожен розуміє. А вести профілактичну роботу і вести за це наказання – це потрібно. Давайте повернемося ж таки от до благоустрою. Благоустрій району Олександрівському на 2018 рік.
Какие планы? Ну, в этом году я считаю, что мы сделали очень много в районе. Дабы сейчас все перечислять, у нас времени не хватит. Значит, мы продолжим делать внутриквартальные дороги. Мы продолжим ремонтировать тротуары, в том числе и по проспекту Соборному. Однозначно мы продолжим ремонтировать, приводить в порядок все баллы архитектурной формы, лавочки, урны, устанавливать их. Не знаю, будем ли мы ставить новые детские площадки, но, по крайней мере, мы сделали большую работу, мы провели инвентаризацию всех старых детских площадок. На сегодняшний день взяты на баланс те, которые пригодны, те, которые непригодны, будут демонтированы, потому что они травмоопасны. То есть это тоже большая работа. Заложены деньги на их обслуживание. Мы провели инвентаризацию ливневых канализаций. То, что проблема для особенно нашего старого района, то есть подтопление, затопление, подвалы и все. То есть в следующем году уже выделены деньги на их прочистку. Мы начнем первый этап. То есть мы чистили ливневки вдоль дорог, сейчас мы приступим уже к внутриквартальным. А з глобальних таких планів щодо місць відпочинку, наприклад, городян? Ну, можливо, ще якісь парки планують? Я считаю, что все-таки ремонт дорог внутриквартальных – это тоже глобальная проблема. Ну, однозначно мы должны закончить сквер театральный. У нас есть памятник чернобыльцам, который мы тоже планируем закончить, переходящий объект закончить в следующем году. У нас есть переходной объект – это улица врача Лукашевича, который мы тоже закончим. Сейчас, ну, тротуары заканчиваем в этом году, а уже озеленение и основную магистраль, то есть дорогу мы асфальтируем в следующем году. Запланировали, сделали проект по улице Школьная, отрезка от улицы Фортечная до Першей Леварной, там не существует дороги, ну, если жители района меня слышат, они понимают, о чем я говорю, там яма на яме, там просто нет дороги, потому, не потому что мы не хотим, а потому что нет по паспорту. Тобто робота завжди знайдеться, плани глобальні. Валерій Олександрович, я бажаю вам успіхів, здійснення ваших планів, дякую, що завітали до нас, на все добре. Спасибо. Щойно ми спілкувалися з Валерієм Мостовим, головою Олександрівської райадміністрації. Далі чекаємо в цій студії на Марину Шконду, директорку обласного центру патріотичного виховання молоді. Тож не перемикайте, ми скоро повернемось. За даними гідрометцентру, 14 грудня в Запорізькій області хмарно, дощ, вітер південно-західний. Температура повітря вночі до плюс 7 градусів, вдень до 10 градусів тепла. У Запоріжжі хмарно, дощ, вітер південно-західний. Температура повітря вночі плюс 6 градусів та вдень 9 градусів тепла. Медичний тип погоди – другий, сприятливий. Перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Погляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Шедеври вітчизняного кінематографа 20-го сторіччя та багато іншого. Тільки на телеканалі ЗЕТ. Як навчити молодь любити Україну? Аби відповісти на це питання, у Запоріжжі влаштували патріотичний форум. Туди прийшли активісти різних громадських організацій, що співпрацюють із правоохоронцями та беруть участь у патріотичному вихованні. На форумі активісти показували, що вміють, і проводили для студентів майстер-класи. Як це було, бачила Євгенія Вертій.
Зазвичай вони працюють в різних районах міста, але сьогодні об'єдналися. 12 громадських організацій презентують в Центрі молоді свою роботу. Одна з таких – клуб німецької вівчарки. Там навчають собак захищати від нападів, а також шукати вибухівку. Один з таких чотирилапих – Гай. Йому лише 4 роки. Він може бути не тільки хорошим другом, але й вірним захисником. Без конфлікту, оно м'якше. Как-то он. Ну, так, игры больше, больше игр, больше каких-то работы с ним. Ну, как бы любит работать. И на работе мы с ним вот и делаем. Это мероприятие хорошо с какой стороны? То, что воспитание патриотизма и обменивается опытом, кто что умеет делать. При любом раскладе общение с животными никогда плохих емоцій не дасть. Інші активісти розказують про себе вже у самому центрі. Наприклад, в громадській організації «Юнацький корпус» підліткам показували, як розібрати та зібрати автомат Калашникова, як правильно одягати форму. А ще розповіли, чому важливо тримати аптечку на поясі. Якщо прийшло поранення в зоні бойових дій, ти повинен першу допомогу дати собі сам, або тобі повинен дати її товариш. Все необхідне знаходиться в цій аптечці. Також тут показують свої досягнення і скаути. Тут можна було дізнатись про різноманітні породи каміння та як користуватись кресалом, а також навчитись плести вузли. От родзинкою форуму став майстер-клас від патрульної поліції. А саме спецрозділу ТОР. Їхній підрозділ працює на масових заходах. Правоохоронці кажуть, молодь повинна знати про роботу поліції і співпрацювати з ними. Мы пытаемся привлечь их к нормальному настрою, чтобы люди, молодежь понимала, что патрульная полиция и молодежь, и вообще как бы все население должно работать сплоченно в одном направлении, чтобы была какая-то вертикаль понимания у нас у всех. И привлечь их к помощи к нам, чтобы они все время в чем-то нам помогали, и мы обменивались опытом. Узнал, что входит в состав амуниции, так сказать. Узнал, кто спонсирует это все. Все давайте в патрульную полицию. Всем рекомендую. Мы опробовали себя в действии, так сказать, нарушителей, как они нас оттесняли. Достойно. Не тільки подивитись, а й долучитись. На сам кінець форуму діти мали змогу записатись до будь-якої громадської організації та спробувати себе у чомусь новому. Євгенія Вертій, Сергій Мельник, телеканал Z. Марина Шконда, директорка обласного центру патріотичного виховання молоді, вже в нашій студії. Вітаю вас, пані Марино. Я дуже рада вас бачити. Отже, цей форум відбувся вперше у Запоріжжі. Так, ми вже давним-давно розумілися на тому, що ми маємо познайомити молодь Запорізької області з тими громадськими організаціями, громадськими рухами, які здійснюють свою діяльність в напрямку національно-патріотичного виховання, показати їх особливості, познайомити молодь з молодіжними організаціями, з молодіжними лідерами, для того, щоб всі мали можливості, ну, як мінімум, володіти інформацією, знати, до кого звернутися, за яким питанням або за якою допомогою. Це питання було актуальним, і ми все ж таки зібралися, запросили до себе ті громадські організації, які знаємо. Вони, в свою чергу, запросили своїх друзів та знайомих, з якими співпрацювали. Ми разом демократично опрацювали концепт проведення заходу, продумали, які родзинки будуть на ньому і в чому будуть його, ну, скажімо, фішки. І я думаю, що для першої спроби захід вийшов доволі вдалим. Чи вдалося все ж таки відповісти на питання, як навчити молодь любити Україну? На це питання, я думаю, однозначної відповіді немає, бо цей процес не вирішується одним питанням. Якщо посадити картоплю, тут повністю зрозумілий механізм, вона садиться в будь-яких випадках однаково, лише залежить від того, в яку землю покласти. А те, що стосується роботи з людьми взагалі, кожна людина є великою таємницею природи, великою філософською таємницею. Саме тому до кожної особистості є свій шлях. І про ці шляхи ми спілкувалися як з громадськими організаціями, і громадські організації, в свою чергу, спілкувалися на цю тему зі студентством Запорізької області, з учнівською молоддю. Дуже було багато різноманітних, різнопланових взагалі громадських організацій. Ми побачили в сюжеті, що і з вівчарками робота велася, там клуб собаківництва, так, кінологів, також зі зброєю були. Як це стосується патріотичного виховання? Ну, по-перше, ми ж розглядаємо, що патріотичне виховання, воно не є дуже однобічним, і там були не лише представники напрямку військово-патріотичного виховання. У нас були представники, мабуть, однієї з найдавніших громадських організацій,
Федерації. Це ВУД «Просвіта», яке було ще створено в роки Шевченка. І саме він був одним із засновників цього товариства, яке і на сьогодні має на своїй меті виховання української еліти, інтелектуальної еліти, яка, перш за все, розуміється на тому, яким чином сформувати українську ідентичність і її зберегти і пронести через ось ці віки. І як зберегти в собі українця. По-друге, у нас були представники, які займаються якраз громадянським вихованням, тобто взаємодією громадянина і формуванням її відповідальності за долю своєї країни, в тому числі у дотриманні законодавства. Тому запрошені були ті організації, які допомагають державним органам, правоохоронним, органам охорони порядку, органам, які дотримуються, сприяють дотриманню законності в Запоріжжі та в області. У нас були запрошені представники різноманітних екологічних організацій і найдавніші скаути, пластуни, які займаються вивченням цього екологічного напрямку і збереження природи і довкілля. Тобто патріотизм, він є різноплановий, і оцей шлях до того, щоб показати державність українську, українську красу, у кожної організації є різним. І саме тому ми хотіли показати всю цю різноплановість, і у нас було 12 громадських організацій з абсолютно різними майстер-класами, з родзинками. Вони вчилися зав'язувати вузли туристичні, перебиратися через переправи. Вони були на живій бібліотеці, в тому числі це те, що не було в сюжеті. Надзвичайно вразили молодь також участь у брейнштормі, коли вони самі опрацьовували проекти, які будуть цікаві для них. Вони надали для громадських організацій таку цілу... Тобто пропозиції свої вносили? Так, да, молодь вносила свої пропозиції, вони це робили у вигляді диспутів, дискусій, і цей брейншторм, як мозковий штурм, надав громадським організаціям також можливість обдумати план роботи на 2018 рік, що цікаве саме студентській та учнівській молоді, в якій формі вони б хотіли прийняти участь і проявити свою громадянську активність. І в якій формі цікаво? Чим зараз цікавиться учнівська і студентська молодь? І учнівська, і студентська молодь звернули увагу на те, що їм потрібно додати веселощів якихось, додати різноманітних заходів на свіжому повітрі, додати заходів, в яких вони будуть мати велику кількість спілкування, як один з одним, так і з видатними особистостями Запорізького краю, можливо, України, якщо на це буде можливість. Вони також звернули увагу громадських організацій на своє прагнення вивчати свою державу і історію своєї держави за допомогою різноманітних екскурсій, різноманітних вишколів, участі в таборах. Зараз. Вони є, але разом з тим не всі є обізнаними, не повністю у нас сформоване єдине інформаційне поле, не всі знають, куди можна звернутися, до кого і з ким, в якій компанії піти. Ну, в той же невеличкий похід, припустимо, одноденний, для того, щоб ще раз здивуватися тому, що його оточує. Ще раз закохатися в свою батьківщину, в свій народ, в свою державу. Ми повернемось до студії «Акцентів» після невеличкої паузи. Залишайтеся з телеканалом «Зет». Данько, підйом. Часу нас зовсім мало. Ну, ж бо, вставай. Давай бігом на кухню. Та-та-та. Пані Марино, поспілкувавшись із молоддю, ви конкретно, от обласний центр патріотичного виховання молоді, ви визначились з конкретними заходами, планами от на майбутній рік?
Дійсно, ми, поспілкувавшись з ними, почувши їх пропозиції, зробили певні корективи і в своєму попередньому плануванні на 2018 рік запланували патріотичні екскурсії. Це проект, в якому ми хочемо ознайомити молодь Запорізької області з військовими частинами, які у нас є, з їх музейними експозиціями, з їх величезним досвідом і з практичним досвідом в тому числі. І ми вже почали реалізовувати цей проєкт. Я думаю, що він також буде вдалим, коли-небудь ми з вами зустрінемося і обов'язково проговоримо. Ми, до речі, почули молодь в тому плані, що в них недостатньо інформації. Про єдине інформаційне поле. І ми зрозуміли, що ми, мабуть, ще не навчені працювати і в соцмережах, в тому числі, і за допомогою інтернет-мережі, ми ще не навчилися. І ми, і громадські організації, не вміють подавати цей матеріал саме в тому полі, в якому його найлегше сприймати молоді. Але все ж таки залишається актуальним і важливим ось це особисте спілкування, бо ми можемо скільки завгодно писати цікавих дописів, робити цікаві ролики на Ютубі, але поки вони не побачать конкретну людину і не побачать, що з нею приємно було б попрацювати, з нею приємно було б поспілкуватися, допоки це буде, можливо, невдалим проєктом. І не завжди ми ще вміємо показати, а що молодь буде мати натомість. В чому є цікавинки або особливості цих громадських рухів в тому числі, в чому їх користь для молоді в тому числі. Ще ми не навчилися подавати і таку інформацію. Це ми теж положили собі в формат роботи з громадськими діячами і громадськими організаціями для того, щоб віднаходити ось ці точки дотику, в якому один одному будуть корисні, в чому є користь, як для людини, на яку спрямовується, ну, скажімо так, послуга, да? І до людини, яка цю послугу надає. А про ще про доступність заходів в тих, що проводяться у центрі, фінансово вони доступні для всіх? Якщо ми кажемо про заходи, які стосуються центру патріотичного виховання, всі заходи ми завжди робимо на абсолютно безкоштовній основі. Будь-який захід масштабний, невеличкий, маленький, цілком і повністю відбувається безкоштовно. Тому, будь ласка, звертайтеся, питайте, слідкуйте за інформацією в соцмережах. Ми зазвичай намагаємося бути актуальними і вчасно подавати ту інформацію. Як мінімум, ви отримаєте гарний настрій, це ми вам обіцяємо. Ще одне, ви отримаєте когнітивну складову, ви дізнаєтесь щось нового, в тому, можливо, саме в тому напрямку, який вас цікавить. У громадських організацій також є свої певні умови, але зазвичай саме ті люди, які працюють в напрямку національно-патріотичного виховання, здійснюють свою діяльність, ну, скажімо так, або безоплатно, або на мінімальній основі, які стосуються там вхідні білети, припустимо, для якихось екскурсій, походів, театр. Тобто вони не потребують великого обсягу фінансів. Головна мета Центру патріотичного виховання молоді – це, власне, виховання патріотів. Тобто, кого зараз взагалі можна вважати патріотом от в сьогоднішніх реаліях? Наскільки це поняття патріотизму, от воно відповідає такої дійсності? Ну, по-перше, давайте так, якщо вже глянути, це людина, яка, мабуть, має певні складові. Це емоційне, власне, почуття любові. Любові до свого народу, до тих, хто його оточує, до найближчих, до тих, з ким він перетинається щодня. Любов до своєї батьківщини, місця, де ти народився, або зростаєш, або проживаєш. До своєї держави, тобто країни, яка забезпечує певний рівень захисту, певний рівень дотримання законів у своїй державі. Тобто це такий чуттєвий склад. Дотримання законів – це от важлива складова. Це важлива складова. По-друге, це діяльність на відданість. По-перше, ми казали про емоції, сам емоційний стан. Але він не завжди буває піднесеним. Да? Але ми знаємо, що з людьми, з українцями взагалі приємно спілкуватися, бо в нас є багато чого спільного. Якщо ми кажемо про діяльнісну відданість Україні, то тут йде мова і про знання законів, і про дотримання, і про громадянськість, і про права та обов'язки, права людини, обов'язки громадянина перед державою, перед самим собою, перед оточуючими. Коли ми кажемо про людину-патріота, ми обов'язково згадуємо про моральне підґрунтя і моральну стійкість людини. Бо людина, яка не має ось тих
таких базових складників загальнолюдських цінностей у собі, дуже складно покласти на відсутність цієї основи патріотизм як вищу чуттєву складову людини. Коли ми кажемо про патріотизм, ми кажемо про готовність до самопожертви людини. І самопожертви в напрямку не лише пожертви життям, яке не є самоціллю, бо найвищою цінністю є все ж таки життя людини, а пожертви тим, що ти маєш. Коли ми виховуємо маленьких дітей, ми кажемо, що якщо в тебе є цукерка, і ти можеш нею поділитися з тими, хто тебе оточує, чому б це не зробити? Тобто щедрість, щирість. Коли ми кажемо про патріотизм, зрідка, на жаль, у нас згадується про таку складову патріотизму, як почуття власної гідності. Тобто людина-патріот знає, хто вона така, знає, що вона може зробити в цьому житті, на що вона здатна, вона розуміється в своїх особистісних якостях, і ці якості змушує поважати оточуючих. А що стосовно от конкретних активних дій? Ну, наприклад, зараз є така тенденція, от, наприклад, блокування зірок естради і концертів зірок естради, які їздять з гастролями до Росії. Наприклад, це є проявом патріотизму, на вашу думку? Давайте розглянемо це трошечки під іншим кутом зору, тому що коли ми дивимося і читаємо такі новини, дуже часто ми стикаємося з таким поняттям, як наявність стереотипів, відсутність повної інформації у людей. І саме тому дуже легко маніпулювати громадською свідомістю і громадською думкою. І в цьому сенсі дуже важливе значення відіграє такий надзвичайний складник патріотизму, в тому числі, як наявність критичного мислення. Тобто вміння аналізувати подану інформацію, робити з неї висновки і в залежності від своїх власних висновків, а не висновків, які подарувало інформаційне поле, зробити свій вибір. Це зовсім інше. Тобто патріотизм є поняттям усвідомленим. Не бути складовою толпи, а робити свій висновок усвідомлено, розуміючи наслідки, розуміючи, наскільки ти знаходишся в правовому полі, бо знаходитися в правовому полі – це якраз і є проявом свідомої любові до своєї держави, в якій є свої правила гри, і за цими правилами ми маємо всі свої грати. Закони. І тоді коли ми будемо грати за спільними правилами гри, ми збережемо нашу українську державність, українську ідентичність, і ми почнемо поважати українця в собі. От це все, що ви сказали, ви цьому вчите в центрі? Це є нашою на сьогодні головною метою. У нас є критичне мислення, наприклад, які заходи от з цього приводу? По-перше, до цих всіх заходів ми спочатку починаємо працювати з педагогами, тому що вони є провідниками цієї думки, цієї ідеї, і щоб уникнути рудиментів попередньої країни, в якій, ми можемо привести безліч прикладів. Сам погибай, товариша, виручай. За родину нужно умереть. Ми переносимо акценти. У нас сучасна держава, в якій за батьківщину треба жити, і за неї треба боротися, і за неї не треба покласти своє життя, треба бачити своє життя в майбутньому в цій країні. Пані Марино, на жаль, у нас час завершився. Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам здійснення всіх ваших планів. До зустрічі. Марина Шконда, директорка обласного центру патріотичного виховання молоді, була моєю гостею. А на цьому маємо завершувати акценти. Бажаю вам затишного вечора. Будьте чуйними один до одного. Зустрінемось завтра. Хай щастить!